не включив. У мене скільки всього лишнього треба повитирати, капець. Довбала. Ось цей квадроцикл саме ближче. А, ось машина. Вуз означений. Так, зразу лоха? Да. Погнали. Поїхали. Це теж по капуту. Загепаю, загепаю. Ну, тут, наверное, треба быстрее не... Ям привез. Да. Больно бью. Снайпер какие-то. Переборщив. Щось загубив. Та не стріляє. Люди, люди. Вже і снайпер світить просто. А зараз опять у машині вб'ють. Дай на цьому каски піде. Так, навірно, таку куточку ставай і не... Чи що? Це ти щось геть близько. Блять, скорость, уходую. Сука. Чуть не вбили, тут же ж броні нема в мене. Один листочок. Скорше гарно лупить. Тим зразу. Де вони? Воно валять з РПГ. Аж гавкаєш. Ультра-1, союзник падв, єсте ще под обстрілом. Кого це там? Тоже вже? Тоже. Хто має броніло? А ти, Богдан, там? А, ви всередині вже. Ну то да. Зараз я кину Семтікса, ви там. Вже не треба. Що ж не треба бути стоїти? Ну то чи ти стоїш там, стріляй? І до нас допомагає, не кидай нічого. Воно зірвеш. Чого це я не стріляю? Ти що, блядь, повилазило вас там обум? Ні, я перезаряджаюся, я яку хера? Перезаряджаюся. О, оці є. Не відпускай. Торба на панзе, сутай! Повзи, повзи сюди. Повзи, повзи, повзи. Ось сюди заповзай. Не піднімай, заповзаєш сюди. Блять, не залазить. Допускаю це брамами. Жалюзі. Оля, залоз. Стань твоїм должником. Щоб наміжити контракти за каси. Так, акумулятор. Провода взяв. Взяли тут? Документи брали, не? Так є, взяв тільки толку з них. Це ж друга задання. Що пішли через них? Де? Тепер нам треба знайти карту L2 оту. Вова, помниш ти находив? У столах треба шукати, тільки вона знаєш де? А то вона відкриває оце. Двері. Бо я геть забув про неї. Утра 1, тут доводзення, страчилишми вонжнощ. Виповніючи місці фракції і удальчіше до пункту ексфільтрації. Джавачі на шлепо. Вода акумулятор очки, що знайти?
Слушай, дивіться, може акумулятор провода то шукаєте. Надавав бот чи турек? Ні, був, то не збронірував. Мійте очі широко відверті. А ну сюди ще собі. О, сюди стоїть тільки дуло. Де нападник? Щось світиться, нотатки. Надав вони ці нотатки. Це ж тут закрито, це ж так десь. Одна турель. Жуцам граната вишається! Акумулятор, провода і L20. Ось його знайшов L2. О, шукайте провода, акумулятор. Карта L2, а тут? І очки, очки. Акумулятор ось є. Ну, давай я його. Очки шукайте. Панель ось знайшов. Треба воно? Кого? Провода. Але ж 12 тисяч стоє. Очки я знайшов, що йти тепер ви. Його цю засчитав сигналізацію. Кого? Я там знаю, ще той раз засчитав, ма цей раз не. Так, провода хтось візьме, ось його. Мам, тут це ж це. Я взяв. Так, це треба два акумулятора, де їх взяти два? Я взяв акумулятор і проводив одні, я взяв. Тобі так казав треба? Тобто, якщо все знайшли, побігли. Подожди, ще не всі ці пооткривали. Так, наче вже все.
Та що, має туди перестрибувати треба це, через ці ящики? Я бігав там, я знайшов там очки, наш. Де стрими. А що туди біг? Оля, ти дождався, сигналізацію відключили? Не знаю. Ще пікає там щось. Побігли вого. А куди нам бігти? Ну за нами біжись. Біжу, біжу. А де воно? Де та сигналізація? Ну воно пікає, оце що я... Де воно? Прийдеш ще до них, комп'ютер отий. Хто комп'ютера включив? Я включив. Ти дождався їм? Вот його все дождався. Ну він ще пікає, там знаєш, щас подивлюсь. Не, дождався ще... передачу до них, і все. Він хай піка довіш. Ні, то я його включив, але ж він за треба, щоб загрузився чи що? Да, дождався. Ще... А, ну це тепер що, так? Вам ще не сигнал. Забезпечить до закінчення трансмісії. Бо я тоді включив та й побіг. Побіг. Вставляєте акумулятори. Карточка в тебе та L2? Так. Да. А очки отні, так? Да? У мене не все. Ти нема Вова? Нема. А де ж її зробили? Помніш, направо все рами, да ми бігли. Та бігли направо. Хто? Не стріляє тут. Десь дивися, не бачу. Що це? Хтось стріляється. Це два нам сюди. Я вставляю акумулятор. Відкривайте. Відкривайте. Ну, посередство. Це ще за нами побіжать. То чому? Ви зараз ззаді розверніться тут. Забігай, забігай. Турель. Пошелю сентекс! Щас буде. Не заходь, не заходьте ні в які двері. Чого? Не заходьте ні в які двері. Чого? У сигналізація сработає. То вже відкрили. То ж равно не йдіть. Нам треба в сервер нові. Ти помниш, де вона? Знаєш, де ось вона. А... тепер направо, на сходи. А тепер отут стріляйте. Можна вже, так? Тепер ось тут дві турелі буде. Дві турелі буде. О, приїхали бути. Темпо до стрілем! Вони не мої. Жуцам сердекс! Другої двері. Це ці зелені? Так. Да. Я маю закрити їх нахід. А, Толя, давай, забігай. Затривай. Так, патронів немає, як кидаю. Жутам амуніція, тутай! Закрив ти їх? Та ну, прикривай, я там знаю. Ззаді десь. Це бути?
Занят? Да, будки двери открывай. Ну слушай, Джарри, тут же стих дверей море. Не открывай, не открывайся. Там они сами открывают. Ну все, побитый дальше. Турель, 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 турель. Блядь, твою мать, уже кто-то мог. Все, пиздец. Чего? Там пусто, чи шо? Сигнализация сработала. Сработала, бо ми прийшли. Трастелі мені! Що там, турель? Ось це можна, подивіться. Яка? Бачите? Ось де я. І щось вона хоче, ось. А що вона пілікає? Тут лазери. Одіньте очки. Там мені не видно. Це типу, що мені... Бачиш лазери? Ага, бачу. Отако, коли будемо в следующий раз заходить, отако повстає. Ну то, якщо ти знаєш, відкривайте ящики. Чи вже все? Може вони перестануть тому на стрибу? Вони щось лазери ти появляються чи ні? Як його лучше, я не знаю. У мене нема очків, тому там ніхай. Ультра-1, увага! Врогові з міст Ультра-1 надсягають вроги посівки. Боже, що ти робиш? Обминаєш лазери та що? Ящика треба лазери обминути і відкрити цього ящика. Поняв? Зараз він вже заблокувався, бо сигналізація сработала. Це ось он. Як хрен із найоків. Сідуй. А, ось через сі, мабуть, прийдеться заходить. Ось через сі, треба запам'ятати. Де вони ті лазери? Ну, воно під понад землею, там були. Наче світилось. А вони ніде не відключаються. Ну, подожди, я передивлюся на следующий раз. Лазери шукаєте, я тут приодінуся. Броню знайшов. Посиле. Не перескочив. А пропустився, ні? Чи низ? Ні, то воно не високо, воно низько. Думав, перескочив, ніхе. Пішли можна. Ой, великий рюкзак. Так. Нічого ніхто не має. Навіть броні нема. Петро, запомніть оці двері. Тепер волимо сюди нафіг. Оце евакуація оці. Нам не на евакуації. А куди? Ні. Ми ще встигнемо назад вернутися. Включіть опять деактивірувати. Да? А я іду там везу. Ну ладно. Куди назад тобі вернути? Ці двері, ці двері. Це ну, ці там... не в ці, а в ті, коротше, в ці не заходять. Ось ще одні L2, мабуть. Ні-ні-ні, побігли назад. А що, цими може би скоріше, ні? Ні, ти не поняв. Назад, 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 назад. Там ганяєш подло. Та що ти хочеш, вийти і зайти чи? Нам назад вернуться, от у комп'ютера включить, понімаєш? А, знову сигналізацію вирубить. Сигналізацію вирубить. Я понял. Ми встигаємо на ще 15 минут. Я ж, по-моєму, сідую. Да, сідую. Та ні, він же ж не тут був. Сигналізація не тут стоїть же. А стоїть ну, там, де... Ну, побігли, біжи за нами ж. Ось там... Так хіба сигналізація? Ну
да. То. Я понял. А тут ми виходили чи ні? Там ще всі. А один. Чи це не тут? Тут. Да, тут. Блять, патрони кінчились. Ну як карниковінька. Тупун сильний. Кидайте гранатами, пане. Капец, мене всю броню вибили, зараза. Пуль не можу. Кидаю патрони. Ще постранько біжимо включати. Бажай, чи стріляш? Нажимай між дем. Ультра 1, отбираем сигнал. Хронче бежит до закончения трансмиссии. Так, це ми оббігали, блядь. Я сразу біжимо опять. Колись проверить ці двери. Все, погнали. Броні треба, скільки валяєте. Так, це два очки. Ультра 1, увага, активність врага в околиці зростає. А, очки. Правильно, направо завжди, правильно? Да, все рівно направо, це два. Ось і відкриті вони. Да, вони, виключаємо очки. Так, а де ті двері? Прямо. Топ. Направо, сюди, наверно, вертуйтесь. Заходь сам, в мене немає очків, так що. А. Я попробую щось. Да, сюди. І направо. А ви дивіться там, ну, насчет людей. Я тут положу, подивлюсь, маєтесь, броню найду. Не лава, сигналізація може сработати. То я ж опять заблокирую. Тоді я походжу. Так, одягаю очки. Ультра 1, викриваємо збільшену активність врага в секторі. Приготувати до валки. Лягаємо. Позампо. Туля, ти тільки не заходь, не знову. Я стою тут. Так, прийшов 4 лазера. Відкрив, да? Менше. О, зачитало. Каже, лазер зашит. За кожен лазер буде зашит. Щось два рази мигнуло. Що ти там крав? Ану, признавайся. Ти скільки грошей в нього появляється? Ану, считай. Себе ділиться? Все, короче, погнали. Ой, піднялась сіна не зашит. А що там було в ньому? Хтось відкриває двері, короче. Предложення. Чу? А ну подожди, оце другі, де ті другі двері зелені? Має попробувати ними? Ні, не тут. Десь ці другі. Ні, то ж пусти. Та побігли на виход, на мою квіру. Ну ось о, може ближче буде? Ні. Тільки назад. Ні, так ні. А що ти взяв? Предложення Цої. А. І це треба евакуювати? Да. Оце ж сюди, бляха, стопоно, боти бачу, побігали. Ні, нам не сюди, нам прямо десь. А там боти стояло, дивіться. Ультра 1, увага, активність врага в околиці зростає. Так, а ну зайдіть сюди. У тебе місце є, Вова? Що ти там вже хоч мені напхати? Помоги тобі дати, бо щоб мене, якщо вб'ють. Та ти такий самий живучий у нас. Та, навірно, самий живучий. А ну бери. Візьмуся? А візьмуся, як положу. Якщо щось викину, то візьму. Що я викину? Патрони від до дробовика, хай буде. А тепер знайти. Це на наступній місії. Це ти мені теж даєш? Да.
Викидай своє лишнє все. Не, в мене лишнього немає, все якраз хороше. Я просто знаю, що місто люди такі, що зараз... Да. А ти самий скритний там. Да. Все? Так. Побігнено якогось. Не співай піднімання. На тобі очки, на всякий случай. На що вони мені? Я вже знаю, куди бігти. Ну, погнали. 53 метри, все. А, це ж на евакуація, а не на... Я вже біжу в ті самі двері вже. О, боти десь вище. Десь Богдан ззаді тебе бот. Кричок. Подивись наліво. Тільки на... Легенько, не трогай їх. Якщо він близько не лізе, не трогай. Лишній раз. Десь... Це ти світиш, що ли, лазером? Не. Десь там далі хтось світить, а ну. Блін, а я забув, у мене в ружбасі прибор нічного видіння. Ще десь біжуть. Десь коло носа. Так, 3 хвилини. Заходь, нажимай. Та нажав, не знаю, чи воно нажалося. Нажалося, все, все, на лісі. Подивиться чиєсь. Так, це без очків то воно. Таке, треба сказати, хай. Лампочку б набільше вод крутять. Та що, нормально видно. Там в полі не защитило щось. Смесь.